Нет. Зрозумів, відчиняй! Вперед! Знову артикулер, пожалуйста. Робот. Адже він нас рятує.
Князю, стримай! Його вдихіть. І куди ж там? Ліворуч, через площу. Даміра, як гадаєш, полковник у курсі, чим Артем тут займається? А я звідки маю знати? Сам у нього спитай. Він з кільця на зв'язок виходив, завтра буде тут. Агов, ану відчепіться від нього! Я сам убив, зрога! Заоближ, Дамір, нехай вчиться захищатися. Метро слабакам не вижити. Охорону п'єм! У тебе і ліхтарика немає? Тримайся, Тьомо! Зараз ми тобі уллємо свіжої спартанської крові. Прокинувся нарешті. Лікар сказав, що все буде добре. Ти мене остаточно в домовину загнати вирішив? А що, як наступного разу ти не повернешся? Зрозумій, немає там нікого. Немає кого шукати, немає з ким говорити. Невже ти думаєш, що за стільки років вони б не з'явилися? Ми вже стільки про це говорили. Змирися нарешті. Вижили лише ми. Полковнику. Привіт, Садоче. Ніяк ти не заспокоїшся. Вперся, мов баран. Скільки я тобі вже казав. Про себе не думай, що нехай. Твоє діло. Хоч убийся через свої фантазії. Але про неї ти думав. Вона ж тебе, Бовдора, кохає. Тату не треба. Ти з ордену пішов заради цього, і я тебе тоді зрозумів. Хоча після Д6 людей дуже і дуже бракує. Але тепер зав'язуй з цими походеньками. Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив? Тому що хто, як не ми. Ти, я бачу, уже в нормі. Збирайся потроху, як будеш готовий. Обговоримо ваш переїзд у поліс. Ходімо, треба поговорити. Я зараз лікаря покличу. А ти мені пообіцяй, що це було востаннє, гаразд? Ну, скоро побачимось. Артеме, ми вас знову витягли з того світу, але... Люди віддають вам свою кров, якої може не вистачити для поранених, а ви постійно приносите її згори радіоактивною. Несправедливо, не вважаєте? Скажу відверто, я не гарантую, що зможу витягти вас іще раз, розумієте? Молодці, все ж таки спартанці. Артема виручив. Так, молодці. Здоровило такі. Чесно кажучи, вже й не пам'ятаю, коли таких бачив. Я теж. Я вже лише не кажу. Негайно повертайся. Ну, а що їм лишається? О, які люди! Артеме, здоровий як бугай. Мажу посунься. Трохи наполохати нас, брат. Як ти, друзяко? Бачу, живі, мандрьовко. То зараз влаштуємо банкет. Розійдись. Артемичу, ще кілька шрамів, і перед тобою жодна дівка не встоїть. Як там у шпиталі, медсестрички? Є гарний. Гульок, ну ти як зараз? Та годі вам. Дайте хлопцеві спокій. З поверненням, Артем. Хай, Артем. Ну годі, все. Розійшлися. Даю вам 2 години на все про все. О, зараз вийдемо. Ура! Ми якраз із собою дома. Ну, починається. Ой, тільки ближче, як минулого разу. Тримайся, Артеме! Так, ищи ці оно красені.
Літають там, каркають. Милий, ходімо додому. Артем, ти гадаєш, я б не хотіла жити де-небудь на березі океану чи в лісі? Та який сенс у цих мріях, коли світ мовчить? Мовчить, Артеме, тому що помер. Загулялися ми. Час фільтри міняти.